Друзі, усім добрий вечір. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Отже, президент планує ветувати закон про декларування, який він сам і ініціював. Адже його зіпсували у Верховній Раді. Як саме і чи вплине це на співпрацю з кредиторами? В тому числі будемо сьогодні говорити з нашими гостями. Денис Монастирський, народний депутат України, «Слуга народу». Добрий вечір вам. Добрий вечір. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права. Вітання, пане Богдане. Добре. Дякую, що цієї пізні години ви до нас завітали, тому що обговорити дійсно є що. Говоримо про закон про декларування, його ухвалили. Для наших глядачів, для тих, хто, можливо, забув, мова йде, зокрема, про ось ті статки чиновників, особисті церкви, біткоїни на 75 мільярдів, про мільйони готівки задекларовані і так далі. Тому подібне все те, що, ну, перехоплює дух. Для кого як, насправді. Проголосували цей закон, законопроект поки що, тому що президент його не підписав. І в нього внесли дві поправки, які суттєво змінили всю філософію. І, можливо, вплинуть в абсолютно негативному ключі на співпрацю з міжнародними партнерами, в тому числі, можливо, навіть на безвіз. Не знаю, зараз ви про це скажете. Про що мова? Отже, перша правка, яка дозволяє не декларувати майно членів родини і ускладнює притягнення до відповідальності за брехню у декларації. Це дві поправки від представників фракції «Слуга народу». Цей законопроект – ініціатива президента України. Як так вийшло, скажіть, будь ласка, пане Денисе, що представники «Слуг народу» внесли дві поправки, які абсолютно нівелюють значення, суть, головну філософію цього законопроекту, який президент хоче зараз ветувати? Ну, я спеціально взяв результати голосування по кожній з поправок. От по одній поправці це 251 голос, по іншій – 304 голосів. Угу. Тобто за це фактично голосував весь парламент, майже весь парламент більшістю. Ну, я, як керівник профільного комітету, не підтримував дані поправки. Що вони передбачають? Насправді, ну, мені здається, так як ми говорили з колегами, їх дещо ввели в оману, тому що з трибуни те, що заявлялося про ці поправки, вона звучала по-іншому. Говорили про те, що потрібно, ну, от, власне, коли ти декларуєш, так, і не знаєш насправді, що є там у близьких родичів, ну, наприклад, вони не надали певну інформацію. Так. Таке трапляється досить часто у депутатів, це, ну, різні відносини там сім'ї і тому подібне. І тому вони зрозуміли, що буде можливість, якщо дійсно об'єктивно не надана можливість про певні там, ну, мова не йшла про заводи, пароходи і машини, так, то якщо не повідомила, наприклад, друга половина, то це було б нормально. Це прозвучало з трибуни. А насправді поправка вносила двозначність. Добре, і двозначність депутати... якраз полягала в тому, що можна тлумачити, читати, що можна тепер. Якщо ти не, якщо дружина твоя не повідомила, що в неї є завод, так, то ти це не декларуєш і не несеш за це жодної відповідальності. Абсолютно. І це зовсім інший контекст. Потім, коли ми вже говорили з колегами, кажуть, чому ви підтримали, це ж отака норма, ну, власне, в залі було зрозуміло так. Але я хочу сказати, що це, ну, завжди проходить дуже тяжкі законопроекти по декларуванню. Я нагадаю, що є, цю статтю взагалі зніс минулого року Конституційний суд України. І це був серйозний виклик для парламенту. Я очолював робочу групу по відновленню першого варіанту законопроекту, який був проголосований в грудні минулого року. Там було прописано значно м'якші санкції, тому що ми намагалися робочою групою виконати і рішення Конституційного суду, врахувати зменшення рівня відповідальності. Мова про так званий компромісний, так, закон. Да. Перший... Пане Денисе, давайте от поточніше, ще до Богдана також буде запитання. Безумовно, що це дуже, ну, приємні поправки для депутатів, для чиновників, для декларантів. Але, ну, як так трапилось, коли, ну, фактично на засіданні комітету вони змогли вгледіти, на, при розгляді не змогли вгледіти, і всі там 300 з хвостиком осіб, які голосували бездумно, фактично довіряючи людині, яка була там з трибуни, ввівши в оману всіх народних депутатів. Як таке взагалі можливо? Дивіться, в комітеті ця поправка не була підтримана. Це з голосу поправка? Це поправка, яка ставилась на голосування, яка не була врахована комітетом. Ага. І саме от коли вона була поставлена, автором була обґрунтована, моїм колегою, так, Ігорем Фрісом. Він навів аргументи, з яких я почав нашу сьогоднішню розмову. Так, це абсолютно, ну, зрозумілі аргументи для 1,5 мільйона чиновників. І наскільки я потім спілкувався з моїми колегами, саме це було переважним аспектом. Так,
ну, досить часто буває, що в залі відбувається. Не розбирали цю ситуацію потім? На фракції? Ні, звичайно, ми обговорювали це питання буквально ввечері того самого дня і обговорювали, які ризики несуть. І, в принципі, всі дійшли висновку, що так, найкращий варіант – це вето на даний законопроект і, фактично, друге коло уточнення. Зрозуміло. Пане Богдане, друга історія, друга поправка – позбавлення волі на обмеження волі, так? Я от собі це прописав. Що це означає? Проясніть, будь ласка. Чому це так важливо? Ну, є різні санкції в кримінальному праві, і якщо ми говоримо про позбавлення волі, то це, власне, те, що люди сприймають як тюрма. В'язниця. Якщо обмеження волі, то дійсно можливість там права на пересування обмежується, але це більш лайт режим, пов'язаний з тим, що це певні виправні центри, в яких людина може користуватися певними благами наше життя, якими не можна в в'язниці, і при цьому навіть може за дозволом відлучатися на певний короткий час з цих центрів. Але, знаєте, це дійсно є певною мірою деталі. З однієї сторони вони важливі, але з іншої сторони концептуальна проблема трошки в іншому. В тому, що дійсно треба відмотувати всю цю ситуацію до жовтня і до листопада 2020 року. На той момент діяла стаття Кримінального кодексу, яка тоді нам мала номер 366 приміткою 1, яка передбачала позбавлення волі. Так. І зараз ми дискутуємо про те, що треба запровадити позбавлення волі для того, щоб санкції були ефективними, іншими словами, щоб посадити всіх корупціонерів. Але статистика притягнення до відповідальності вироків, якраз які мали собі санкцію позбавлення волі, у нас тяжіє до нуля, поки ця стаття існувала. Тобто, чи означає те, що ми, запровадивши позбавлення волі, створимо ефективну систему? Ні, це не прямо пов'язані речі. Другий пункт, проблемний, пов'язаний з тим, що коли дійсно робоча група працювала, і коли на них в грудні місяці, в другій половині грудня, лилася неймовірна критика про те, що вони не поставили позбавлення волі, вони правильно зробили, тому що вони виконали рішення Конституційного суду. Тому що в тексті рішення мова йде про непропорційність такого виду покарання, як позбавлення волі за умисне неподання декларації або за умисне декларування достовірної інформації. І якщо зараз вносити все-таки позбавлення волі, діє позиція Конституційного суду, яка говорить, що так не можна. Так. І фактично депутати ухвалюють неконституційний в цій частині завідомо законопроект. Але чому так роблять? Ну, тому що 3-4 місяці у нас іде дискусія, що це треба обов'язково зробити. З того, з чого я починав, я пояснив, що це не допоможе. Насправді нічим. Там є, можна пояснювати чому, але ключове в цій частині інше, що це не прямо пов'язані речі. Те, що ефективність цієї системи і внести ці зміни. Але піднявся хай, значить треба вносити, та президент підтримав, всі бігають навколо цієї поправки, що її треба по-любому ухвалити. Толку від неї, по суті, ніякого. А Конституційний суд на цьому етапі поки що проти цього, бо є така правова позиція. Але ми всі несемося в те, що треба це ухвалити. Навіть коли почалася неймовірна дискусія про те, що правка номер 50, яку ми тільки що обговорювали перед цим, народного депутата Фріза. З Комітету правової політики, там теж є логіка. Розумієте? В тому, що якщо... Ну, тобто, це, розумію, що всі не люблять народних депутатів, всі не люблять державних службовців. Але я з цієї сторони виступаю якби за систему, за право, тому виходить ситуація яка, що якщо дійсно, умисно, не дається інформація особі, члени сім'ї, декларанту про певне майно, то ми не можемо до нього застосовувати власне цю статтю. Інше питання в тому, що суд і не завжди її застосовував раніше. Тому що там треба умисне подання, недостовірної декларації. Богдане, має бути умисел. Тоді поточення. Як бути нам в такій ситуації, коли, з однієї сторони, Конституційний суд України каже про те, що це не відповідає Конституції? Да. З іншої сторони, це пряма лазівка для чиновників, коли дружини у нас мільярдери, коли тещі мільярдери, коли вілли, пароходи і так далі, і тому подібне, все переписано на членів родини. Як бути в такій ситуації і притягнути до відповідальності людину, яка, а, незаконно набула таких активів, б, незаконно передала їх фактично... Оце ключове. Ну. А перше, Конституційний суд говорив не про членів сім'ї, він в першу чергу говорив про саму санкцію. Так. Тобто, іншими словами, обсяг покарання. Те, що це забагато для цієї історії. Чому? Простими словами, приклад, який вже я повторюю протягом півроку, не знаю, якщо не більше, про те, що ви, якщо хтось з нас, наприклад, вкрав машину і приїхав на червоне світло, або неправильно її припаркував, і ми говоримо про те, що треба позбавлення волі за проїзд на червоне світло або неправильну парковку. У нас проблема в іншому. В тому, що, як ви сказали, незаконно набув цих активів. Проблема не в тому, що він не задекларував їх. Це не найбільша проблема в цій. Проблема в тому, що до цього ж було. Або
зловживання службовим становищем, абсолютно, або отримання неправомірної абсолютно вигоди, або незаконне збагачення. Да. Там кримінальний кодекс у нас яскравий на те, за що треба притягнути цю особу. Тому якраз в цьому і ключова ідея цього питання. Зрозуміло. І останнє, це, ну, тобто, ці положення, це найпростіше, за що антикорупційні органи можуть дергати будь-яких державних службовців. Але це не приводить в кінцевому випадку до того, що рівень корупції абсолютно зменшується. Пане Денисе, що ви будете робити от з цими поправками і, зокрема, позицією президента? Він сказав про те, що я заветую. Що там далі, яка процедура? Він поверне це все, ви будете допрацьовувати. Як це все буде? Дозвольте кілька слів коментарів щодо колеги. Ну, по-перше, дякую за оцінку роботи групи, яка працювала в парламенті щодо відновлення відповідальності. Але є декілька нюансів. Спершу я взяв спеціальну статистику, про яку ви згадували. 18-й рік – це 33 засуджених. 19-й рік – це 50 засуджених. І 20-й рік, наскільки він встигнув, це 44 засуджених протягом цього часу, коли діяла ця норма. А от за що засуджених конкретно? Саме конкретно за брехню в декларації. Декларування недостовірної інформації. Називається це, називалася ця стаття. А вироки які? Вони в'язні? Санкцію? Да. Дивіться, вироки були різні. Позбавлення волі був один вирок, ага, дійсно, протягом 19-18 року. Але головне в цій статті, про що, власне, закликали наші і міжнародні експерти, і експерти, які працюють в Україні, це не кількість посадок. Не мова про те, щоб там всіх зловити, хто помилився, і притягнути до кримінальної відповідальності. Або ще краще – посадити. Найкраще, звичайно, це питання профілактики. Те, що дійсно стоїть висока міра відповідальності за це правопорушення. І тому всі, от я особисто, наприклад, да, я декларую так само, і повірте, всі колеги народні депутати дуже ретельно ставляться до питання заповнення декларації. Тому що ти можеш погано чи гарно працювати, ти можеш бути доброчесним або не. Ні, але якщо ти допустиш помилку декларації, це буде велика проблема. Тепер щодо цього, чи є воно корупційним правопорушенням? Ні, немає, я погоджуюсь з вами. Воно як, але воно є правопорушенням, пов'язаним з корупцією. Тому що це ланцюжок, так, ви правильно згадали, це і хабарі, да, це і, можливо, зловживання службовим становищем, що призвело до накопичення, але його довести досить складно, тому що воно відбувалося в минулому. Якщо людина не схоплена, да, вона не є вором, так і тут. Але потім вона декларує статки, незрозуміло, або з брехнею в декларації, так, тобто вона свідомо, мова йде, я наголошу, про суми сьогодні в Кримінальному кодексі на помилку понад 9 мільйонів гривень. Ну, тобто, це не те, що десь я не заповнив там один, одну цифру. Мова йде про досить значні суми. Окей. Президент запропонував знизити цю суму до 4,5 мільйонів. Але, ну, вартість, погодьтесь, досить значна. Та все одно, ну, і це, ну, кримінальна відповідальність, яка дійсно несеться тільки в тих випадках, де свідома людина, по суті, окей, уникнула декларування певних активів. Богдане, законодавство не відповідає Конституції, про це каже Конституційний суд України. Значить, що нам потрібно зробити? За індексу корупції ми там, ну, я перепрошую, міжнародні партнери постійно кажуть про те, що єдина проблема в Україні, не єдина, а основна проблема, це корупція. Проблем насправді багато. І це дійсно так. Люди втомились від цього. Ми бачимо запит українського суспільства. Вони всі кажуть про те, що у нас є корупція. Що нам для цього не вистачає? В 16-му році створили антикорупційну інфраструктуру, нове законодавство, антикорупційний суд недавно запрацював, НАБУ і так далі, і тому подібне. НАЗК, яка має займатися, зокрема, перевірками цих декларацій. Що ще потрібно зробити, щоб 44 ось цих людей за 2021, так, чи 20-й рік? 20-й. За 2020 рік ми мали більше чиновників, яких насправді більше, так? Ну, от тому то і суть, що якщо наша мета направлена на те, щоб мати більше чиновників, які посадять, то нас не має цікавити там антикорупційне законодавство тощо, маємо створювати такому більше троєк і бігати за цими чиновниками це по всьому місту. Але це, знаєш, мабуть, не наш формат, та? Ми на нього не йдемо. Якщо ми говоримо про те, що треба щось робити з антикорупційними органами. Перше, ну, в цьому конкретному випадку, для того, щоб це законодавство існувало далі, треба, щоб була змінена позиція права Конституційного суду. Він може це зробити самостійно, у нього є зараз на розгляді провадження, де він може ухвалити певне інше рішення, трошки його інакше написавши, і все буде окей. Але ж має бути подання, щоб це зробити? Має бути подання, але вже є подання, з якими він може працювати, в яких він може вже це робити. Але, ну, тобто, тут деталі зараз загалом не про це. Наша проблема, насправді, полягає в тому, що ми, по-перше, суспільство в соціології літа 2020 року, відповідаючи на питання, чи є корупція головною проблемою, так от, головною проблемою для держави є, і вона стояла на другому місці, здається, після війни, або вони змінюються ключово. Але коли ставили питання, чи є корупція ключовою проблемою для тебе особисто,
то корупція йшла на 5-6 місце. І це дуже важлива історія, абсолютно, в тому, як ми це тлумачимо. Ну, звичайно. А в питаннях того, що ми робимо з антикорупційними органами, у нас була обрана в 2015 році, в принципі, в кінці 2014-го була обрана історія, пов'язана з тим, що ми спеціалізовані органи створюємо. Спеціалізований орган антикорупційний, НАБУ. До речі, законопроект про нього було подано ще в листопаді 2013 року, і підпис, здається, там був очільник адміністрації ще президента Віктора Федоровича Януковича. От такі цікаві історії, які трапляються. Дякую за екскурс. Да, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Потім вже створювали антикорупційний суд. І в цей момент у нас трапився такий цікавий казус, що коли лобіювали створення антикорупційних інституцій, говорили, що це настільки добре, що це буде настільки швидко, і це буде настільки класно, що суспільство почало це очікувати як якусь чарівну паличку. Що от створили, і є результат на наступний день. Так не працює. І це в кінцевому випадку вплинуло навіть на Вищий антикорупційний суд. А теж один з моїх улюблених прикладів – Вищий антикорупційний суд почав працювати 5 вересня 2019 року. Влітку ще проводились певні процедури там з його формуванням. Весною ще тривали конкурси по набору суддів. А в лютому вже була оприлюднена соціологія з відповіддю на питання, чи довіряєте Вищому антикорупційному суду. Ще півроку до того, як він почне працювати, але вже більшість йому не довіряла. Не довіряла? Не довіряла більше, ніж ті, хто довіряли. І тому, коли ми починаємо речі, пов'язані з якимось там законодавством, намагатися оцінити через призму довіри суспільної, ми приречені на невдачу. Окей. Пане Денисе, декілька цитат. Значить, мільйони доларів у шкарпетках, гелікоптери, своя церква, українські політики заповнили майнові декларації. Це заголовок газети «Виборчі». Польща. Британське видання BBC заакцентувало увагу на готівкових заощадженнях українських чиновників, нардепів і суддів. Писали таке. Величезні купи готівки українських посадовців оприлюднені суспільству під тиском реформ. Це те, що стосувалося каденції попереднього скликання Верховної Ради України. Українське видання написало нещодавно, після того, як декларації, ось нещодавно з'явили, ну як нещодавно, останні декларації, які ми мали в доступі. Народні депутати України з фракції «Слуга народу» задекларували 1 мільярд 103 мільйони гривень готівкових коштів. Що змінилось у нас з попередньої каденції Верховної Ради України і цієї? Ну, давайте запитаємо, чи багатий чиновник – це погано? Якщо брати по суті – ні. Якщо брати соціальний зріз і сприйняття – так, чиновник має бути бідним. Такі природи. Звичайно, якщо я спілкуюся з моїми колегами, ну, багато хто прийшов з великого бізнесу. Якщо ми порівняємо, ну, наприклад, оцих отам ярдів, да, які ви назвали, да, і співвідношення депутатів, реально, це буде, ну, не знаю, людей 20, напевно, да, які уособлюють 95% від цих коштів, які говорять. Я погоджуюся. Тому, і якщо ми подивимося їхні історії, ну, це люди, які прийшли з великого бізнесу і тому подібне. Я особисто не засуджую людей, які чесно декларують свої статки. Ні-ні-ні. Тобто чесно набув, тому, ніхто не засуджує. Але виникають запитання, правда? Дивіться, виникають запитання від суми, яку ви озвучили. Мільярд гривень народні депутати. Це дуже велика сума. І, звичайно, ну, але питання для мене, наприклад, зовсім під іншим кутом. Все ж таки, якщо ти чесно їх заробив, якщо ти їх реально задекларував, показав всі статки, нема питань. А у нас абсолютно тільки працює настільки якісно НАЗК, яке б це перевіряло? Чи ні? До речі, рішення КСУ стосується в тому числі блокування роботи НАЗК, наскільки мені відомо, так? Вже розблокували. Ну, вже так. Хоча НАЗК, чесно кажучи, от кожен день, мабуть, на своєму сайті, на Фейсбуці розповідали те, що не може працювати. Це загадка. Це найбільша загадка проблема. Загадка століття. Да. Але, знаєте, насправді українське суспільство, воно багато в чому є паршанархічним. А по-друге, дійсно таким трохи лівим. І сприйняття того, що є, ну, воно налаштовано проти великого капіталу в будь-якому випадку і проти великих грошей. І якщо ти бачиш великі гроші, ти не починаєш розбиратися, звідки він взяли. Просто якщо він взяв, значить вкрав. Якщо, ну, тобто, якщо він у нього є. Ну, заробив, не розглядається. Ну, звичайно. Питання того, наскільки працює, розумієте, сам факт того, що ми з 15-го року почали, 16-го зараз не згадаю, почали подавати державні службовці ці декларації. От тоді ми вже для держслужбовців багатьох пройшли оцей нульовий поріг. Так, да, є проблеми, пов'язані з тим, що там змінювалося законодавство, деякі були визнавалися неконституційними положення, але коли людина вже задекларувала там певну суму, та вже потім, якби, навіть якщо вона після зміни законодавства, ну, з'являється у неї можливість показати трошки більше, ніж вона хотіла, ну, політично у неї будуть проблеми.
Тому цей юридично формат... Юридично це буде брехня в декларації. Ну, там, ну, там є нюанси, але загалом можна зробити так, щоб це не були найбільші проблеми. Але я до чого веду? До того, що ця історія вже пройдена. Її відмотати назад, мені здається, практично неможливо. А от питання пов'язані з тим, щоб доводилося це до логічного завершення. Так, там є величезна кількість речей, які не настільки на поверхні, які ускладнюють процес притягнення до відповідальності дійсно винних людей. Дякую, пане Денисе. Дозвольте ще кілька слів сказати. Але давайте через запитання ви скажете декілька слів, а я запитаю про Міжнародний валютний фонд. Тому що від цієї історії, в тому числі, залежить, отримаємо ми транш, не отримаємо, продовжимо співпрацю, ні. Там є декілька аспектів інших технічних, в тому числі те, що стосується законодавства щодо суддів, наскільки я розумію, але ця історія також в фокусі уваги. Да. Але ця історія також в фокусі уваги. То... просто парадокс, якщо український суд, там, КСУ, каже про те, що це не відповідає Конституції, а міжнародні партнери кажуть про те, що ні, ви це маєте ухвалити, щоб отримати транш, я вже заплутався якось. Дивіться, ну, насправді, коли Конституційний суд виносить рішення, які заплутують не тільки громадян, але й юридичну громадськість, це дійсно проблема. Були ряд оцінок, дані рішення Конституційного суду, не політичних, а суто юридичних. Одна з них давала і Венеційська комісія, яка дуже чітко, да, це я нагадаю, це фактично колектив, один з найкращих юристів Європи. Вони давали оцінки цьому рішенню і закладали дуже серйозні питання, давали, які порушив і не обґрунтував Конституційний суд, прийнявши таке рішення. А воно, на жаль, читається на поверхні, по ряду питань. Саме тому і позиція президента Володимира Зеленського була жорсткою щодо рішення Конституційного суду, яка спрямована не на виконання даного рішення, а на відновлення справедливої кримінальної відповідальності, під якою розуміється повернення позбавлення волі за це правопорушення. Щодо Міжнародного валютного фонду, так, це одне з важливих питань, яке на сьогоднішній день розглядається і є одною з умов надання макрофінансової допомоги Україні. Але фактично, ну, і ви в попередньому питанні мені задали питання, що буде щодо вето, так? Фактично, вчора з парламенту цей документ потрапив в Офіс президента. Заява президента була, і я думаю, що протягом кількох днів, можливо, до наступного понеділка буде вето. І на наступному тижні комітет профільний, який я очолюю, розгляне даний вето, пропозиції президента, там будуть викладені конкретні пропозиції. Ми проголосуємо, які саме пропозиції будуть підтримані, і після цього буде голосування в залі. Богдане, 20 секунд, підемо зараз на рекламу, але одразу повернемось. Дивіться, парадокс виходить. КСУ, можна як завгодно відносити до цього рішення, але вони сказали, так, це не відповідає Конституції. Але міжнародні партнери кажуть, ні, ви це маєте зробити, щоб отримати гроші. Що робити? Ну, Венеційська комісія заради справедливості розкритикувала і деякі дії президента після того, як було ухвалено це рішення Конституційного суду. То не тільки Конституційний суд попав там під роздачу, і президентські деякі дії так само. Що робити? Шукати золоту середину між цим. І тут три крапки поставимо, ви продовжите обов'язково. Одразу після реклами ми дуже швидко повернемось. Залишайтесь, друзі. Друзі, всім ще раз добрий вечір. НТН, програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Дякую, що ви з нами. У нас сьогодні дуже цікава тема. Говоримо про декларації, електронне декларування і що знаходиться в цих деклараціях. Виникала проблема, виникла, вірніше, проблема, суть якої ми вже обговорили. І зараз в завершенні хотів би задати запитання, пане Денисе, з вас почнемо, з приводу кредиту ось цього Міжнародного валютного фонду. То, зрештою, ми його отримуємо чи ні? І що зроблять депутати для того, аби ми його отримали? Дивіться. Кредит МВФ і макрофінансова допомога – це не лише питання декларування. В даному випадку, ну, це 15 законопроєктів з різних сфер, починаючи від енергетики, закінчуючи законопроєктом про суддів, суди і НАБУ. І вони залежать від комплексу прийняття. Окей, і не тільки самого прийняття, але й змісту цього документу. Добре, але від цього закону залежить, ми отримаємо ми кредит? Це один із тих питань, які є в цій програмі. І що буде зроблено? Ну, з боку парламента це насправді найлегше завдання і питання, тому що є вже прийнятий закон, є дорожня карта, яким чином ми далі рухаємося, це буде вето президента і повторне голосування в парламенту з врахуванням вето президента. Після цього закон піде на підпис, і я думаю, що за два тижні він буде підписаний і опублікований. Зрозуміло, абсолютно. Пане Богдане, що потрібно зробити для того, аби чиновники, народні депутати боялися збрехати в декларації, боялися переписати на дружину, свата, брата і так далі. А якщо вони це зроблять, то вони понесуть за це відповідальність. Що потрібно зробити?
Ну, перше, зараз вже бояться, якщо мова йде про те, як до цього ставляться. Бояться вже. А я вам скажу по власним спостереженням, повірте, якщо і в журналістів можна запитати, якщо зайти в цій каденції парламенту і зайти в парламент 10 років тому, то парламент буде абсолютно по-різному виглядати, пов'язано з марками, брендами одягів тощо. І, в принципі, люди абсолютно по-різному себе відчувають. Це ми багато в чому пройшли. А от з точки зору того, що робити, щоб, в принципі, корупції не було, ставити правильно завдання, яке має вирішуватись. Навіть якщо ми говоримо про судову реформу, як загальна історія, яка теж буде важлива в цьому контексті, зараз дискусія зводиться виключно до одного питання. Міжнародники будуть вирішувати, хто буде призначений, чи не будуть? І до цього зведена вся дискусія про судову реформу. Значить, це не серйозно. Але це питання пов'язане з Міжнародним валютним фондом. Да, ось так от. Дякую дуже, колеги, що сьогодні завітали до нас на вогник, так би мовити. Дякую дуже за предметну, цікаву, подекуди навіть емоційну розмову. Денис Монастирський, народний депутат від «Слуг народу», був разом зі мною. Також Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права. Дякуємо всім ще раз. Завтра у нас акцент о цій же порі, тема футбол. Євро-2020, ну фактично 2021, мало б відбутися минулого року, але в зв'язку з пандемією, друзі, відбудеться цього року. За два дні вже стартує цей чемпіонат. Буде дуже цікаво, залишайтесь з нами.